Охочих збагатитися не стримує те, що їхнє збагачення може для когось перетворитися у трагедію. В Івано-Франківську досі продовжують красти кришки від каналізаційних люків. Зокрема, минулого тижня правоохоронці Івано-Франківського міського відділу Міністерства внутрішніх справ затримали одного такого злочинця. Наразі зловмисник перебуває під слідством. Хочу сказати одну крадіжку комунального майна, а саме по вулиці Марії Підгірянки було затримано громадянина України, жителя міста Івано-Франківська, який перевозив каналізаційний люк, який був вкрадений з даної вулиці.